Ще в дитинстві Андрій зрозумів, що хоче стати вчителем. Мрію втілив у життя і вже 3 роки, як викладає у 35-й школі Кам'янського. Вчителювання Андрія Уліника оцінили. Цьогоріч він став фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine 2020. Його визнали кращим у номінації «Вибір українців». За Андрія на конкурсі проголосували більш ніж 40 тисяч українців. Коли я цього року подався, я очікував на 50-ку. Думаю, 50, потраплю до топ-50 і все, якось я заспокоююсь і більше там далі не той. А тут топ-10. Це були такі емоції неймовірні, це, знаєте, вперше в житті були сльози радощі. Привітали молодого вчителя і в його рідному місті. Ми гордимося тим, що у нас в місті працює Андрій Вікторович, тому що це також і престиж нашому місту, і нашому рівню образування. Ноутбук для того, щоб ви також це допомагало в вашій дальнейшей роботі. Пожелати вам, звісно ж, успіхів і кар'єрного росту. Андрій Олійник каже, на досягнутому зупинятися не збирається. Незабаром поїде вишами України, буде працювати зі студентами, майбутніми вчителями. І своїм прикладом мотивуватиме молодих спеціалістів. Я приходжу до дітей і заряджаюсь від них, приношу їм свій позитив, свою мотивацію, настрій. Це неймовірний процес. Від цього, знаєте, це як артист виходить на сцену один раз і розуміє, що він звідси більше не піде. Так і вчитель до класу. Ти розумієш, ти це обрав і від цього відмовитись неможливо. Global Teacher Prize Ukraine – щорічна національна премія для вчителів. На конкурсі відзначають досягнення педагогів України та підкреслюють можливість ролі освітян. Цьогоріч через коронавірусну пандемію нагородження проходило онлайн. Марія Лексаха, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».